Сьогодні у Брюсселі почнуться консультації між Україною, ЄС та Росією щодо запровадження зони вільної торгівлі між Україною та Євросоюзом. Нагадаю, такої зустрічі вимагала Москва, яка хоче знову відтермінувати початок дії економічної частини угоди про асоціацію. Європа вже заявила, що цього не буде, і поглиблена зона вільної торгівлі з Україною за планом запрацює з 1 січня наступного року. Перемовини з Росією проводять, щоб вгамувати її занепокоєння негативним впливом такої зони на російську економіку. Україну на нинішніх консультаціях представляє міністр закордонних справ Павло Клімкін. Він також проведе у Брюсселі низку двосторонніх зустрічей.